Тим часом у США рухнув у воду величезний міст. У день 26 березня стало відомо, що в Балтиморі судно врізалося в опору 2,5 кілометрового мосту Френсіса Скотакі, що призвело до масштабного розриву. Кадри стрімко ширяться мережею. Деталів інциденту поки що невідомо. Як наголошувалося, команда вживала заходів, щоб уникнути цього інциденту, але завантажений контейнеровоз був вже занадто близько до мосту. Президент США Джо Байден заявив, що прибуде до Балтимора. За його словами, федеральний уряд повинен узяти на себе всі витрати з відновлення моста, що обвалився, а не чекати, поки це зробить власник дали.